Президент України Володимир Зеленський поспілкувався з представниками ЗМІ. Резонансним стало твердження президента про те, що партнери України негласно пропонують задля миру поступитися територіями. Партнери не штовхають нас, хоча мені здається, що в атмосфері світу це є. І тут нам потрібно бути просто дуже стійкими і сильними. І обраний сьогодні правильний майданчик, де у нас є ініціатива – саміт миру. Дійсно, деякі європейські політики публічно говорять про те, що вони готові підтримувати Україну до кінця, про те, що не готові йти на будь-які компроміси, а самі тим часом в таких кулуарних, в неформальних зустрічах намагаються цей наратив просунути. І є от ця історія з тим, що європейські країни, вони хочуть повернутися до життя, от, до повномасштабного вторгнення. І це дуже схожа історія з тією, яка була напередодні Другої світової. Вони намагаються зам'яти російську агресію поступками у вигляді того, щоб віддати тимчасово окуповані українські території. Проте, на думку експертів, така незріла позиція несе величезну небезпеку для всього світу. На жаль, світова історія не навчила цих людей того, аби треба діяти на випередження, і диктаторські авторитарні режими ніколи не зупиняться на досягнутому, доки не отримують дуже сильно по носі. Україні треба зброя, Україні треба підтримка, і тільки Україна в сьогоднішніх реаліях може зупинити велику війну на території Європи. Під час зустрічі президент багато розмірковував про умови мирних переговорів з Росією. На сьогодні ґрунт має бути для того, щоб Путін шукав так само вихід з цієї ситуації, бо зараз у нього немає дискомфорту, тому що куди ми стріляємо? Що ми можемо атакувати? Чим? Наскільки економічно нам будуть допомагати? Санкції дотиснемо, не дотиснемо? Трибунал буде, не буде? Треба відповісти собі на кожне з цих запитань і щодня працювати і просуватися по кожному цих напрямків. Дійсно, Україна зараз не у вигідному становищі. В той же час росіяни використовують новий наступ на Харківщину як ще один аргумент погодитися на їхні умови. Окрім прямих військових цілей, так само російське вторгнення в Харківську область вже вдруге. Це спроба підняти певним чином ставки для того, аби при можливих загальних рівнях, якщо все ж таки Росії і їхньому союзнику Китаю вдасться затягнути Україну в процес переговорів, для того, аби підвищити власні ставки і мати більше можливості тиску на українську делегацію, на українську державу. Прокоментував Зеленський пропозицію президента Франції Макрона про олімпійське перемир'я. У 2022 році перед нами теж стояло таке завдання перед зимовими олімпійськими іграми, які приймав Китай. Тож це також може стати дипломатичним моментом задля миру. У нас вже було припинення вогню, але воно не дуже працює з цим ворогом. Крім того, є ризик, хто буде фіксувати, що в час припинення вогню їхні сили не підійдуть до нас. Припинення вогню ж не заважає технікою заїхати ближче, а потім включити наступ. Тобто я не розумію деталі. Для мене поки що це звучить як нежива історія. Це перемир'я, воно виглядає по-різному, знаходячись на території України, яка постійно під російським вогнем, і зовсім по-іншому перемир'я, оце формальне, буде виглядати з вікна Єлисейського палацу, де більшу частину свого часу проводить Еммануель Макрон. Але всі ж розуміють, що Путін – це пес, який не виконує, якого неможливо контролювати, це скажений пес, який може в будь-який момент вкусити. Тому, звісно, що ніяких гарантій, що Росія дотримуватиметься цього перемир'я, не може бути. До Росії довіри нема, це підтверджено багатьма фактами, які вже ввійшли в історію. Тому погоджуватися на мир на умовах Путіна означає віддати в його загребущі лапи не лише Україну, а й чи не усю вільну Європу.